Зі своїм майбутнім співмешканцем Марина почала спілкуватися на сайті знайомств. Далі стосунки перейшли в офлайн. Спочатку все було добре, проте як пара почала жити разом, чоловік узяв собі за звичку не лише піднімати руку на Марину, а ще й психологічно знущатися над жінкою та її 14-річною донькою. За 2 роки такого життя Марина 30 разів викликала поліцію, але жоден виклик не дав результату. Щоразу кривдник повертався в її дім і продовжував лупцювати жінку. Безкарність садиста завершилась трагічно. Марина захищалася від жорстокого співмешканця і вбила його ножем, коли той накинувся на жінку. Та чому звернення до влади лишились без відповіді? Вони говорили, що, к сожалению, наші закони прописані не для нас, і конкретних, то есть действий на сьогоднішній день вони предпринять не можуть. Тобто составлялись якісь документи по факту моїх заявлень, відписувались протоколи, але конкретних мер ніяких предпринято не було. Также обращалась к участковому с этим вопросом и обращалась к инспектору по пробации, так как человек на сегодняшний день он находился по статье, по-моему, 390, я не помню, находился на условном сроке. Марину обвинувачують за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Судові засідання тривають. Правозахисниця жінки домоглася для неї тимчасового домашнього арешту. Ми будемо працювати в рамках кримінального провадження. Ми вже подали клопотання про повторний допит Марини. У нас буде клопотання про допит свідків. У нас буде, ми надали слідству додаткові докази, матеріали і ще будемо їх надавати. Моє завдання довести слідству, що це не є навмисне вбивство за статтею 115, в якої зараз її підозрюють. Жертва домашнього насилля не один рік лишалася без захисту держави. Зараз Марина має підтримку громадського об'єднання «Пані Патронеса». Жінка була підопічною мережі, як постраждала, залишилась нею і в новому статусі – обвинуваченою. На жаль, за статистикою, більше жінок вмирає в Україні щорічно від домашнього насильства або внаслідок домашнього насильства, ніж, наприклад, від збройного конфлікту, який є на сході в нашій країні. Вона захищала себе і свою дитину. Ми дуже сподіваємося, що все ж таки правосуддя не розцінить дії цієї жінки як вбивство співмешканця, а все ж таки як необхідну оборону себе та своєї дитини. Олена Пічуріна, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.